Бандуристе, орле сизе, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я й тут одинокий, одинокий, Україна. А степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром степу розмовляють. Розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову.